Чемпіонат українці розпочали з перемог. Уже в перший день фіналів наша збірна здобула 4 комплекти нагород. Спочатку бронза від хмельничанина Павла Алтухова, потім срібло від жіночої байдарки четвірки на дистанції 500 метрів. Хмельничанка Інна Грищун, одеситка Анастасія Тодорова, полтавчанка Марія Кічасова та Марія Пов із Луцька спрацювали злагоджено і отримали впевнену перемогу над суперницями з Росії. Золото в цій гонці отримав екіпаж білоруських байдарочниць. Далі українці не здавали позицій. Каное-двійка у складі хмельничанина Дмитра Янчука та львів'янина Тараса Міщука здобула золото на олімпійській дистанції 1000 метрів. Позаду себе каноїсти залишили олімпійських бронзових призерів Коровашкова-Первухіна з Росії. Бронзу здобули спортсмени з Німеччини. Уже через 30 хвилин подолянин Дмитро Янчук виступив у складі каное-четвірки на дистанції 1000 метрів. На цій відстані українці були третіми. Медальним для подолян видався і другий день фіналів. Павло Алтухов здобув бронзу в каное-одиночці на дистанції 500 метрів. Суперник випередив Павла менше, ніж на секунду. Уже титулована каное-двійка у складі Дмитра Янчука і Тараса Міщука здобула срібло на дистанції 500 метрів. У підсумку українська збірна стала восьмою в медальному заліку. Загалом за перші змагалися спортсмени з 34 країн.